сюда, но... Потому что она сдохла. Да, Поль, здорово. Що ж, друзі, вітаю вас всіх на матчі Street Football Challenge між колективами Team Київ та командою Patriot. Рахунок у нас не відкритий. 0-0. Це перший тайм, як то кажуть. Вітаємо вас у цей недільний день. Так, сьогодні у нас останній тур, ну, крайній, можливо, тур ігрового дня, ігровий день у сезоні літо. Потім у нас буде невеличка перерва і розпочинаємо вже новий чемпіонат 24 серпня. Друзі, давайте перейдемо. Зараз у нас були невеличкі технічні проблеми, там, з прикладу онлайн-трансляції. Зараз ми в ефірі вже і можемо з вами дивитись сьогоднішні матчі. Сьогодні у нас буде досить насичений день. На другому полі парку Совки, майданчику, так, як то кажуть. І сьогодні будемо дивитись з вами разом. Тут матчі, цілих 6 матчів. Зараз грає у нас Тім Київ проти Патріоту. Давайте перейдемо щодо цього складу. Бемберя! Бемберя забиває. Ну що ж, Патріот виходить уперед. Друзі, Патріот виходить уперед. Євтушенко Ігор дає передачу. Ну а забиває у нас Дмитро Бемберя. Цей гол 1-0 на користь Патріотів. Нагадаю, що вони виступають в жовто-чорних кольорах. Хто не побачив зараз, хто не зрозумів. Так, Тім Київ грає у нас у бордово-чорних кольорах. З прикладу складів команд, які сьогодні приїхали, колектив Тім Київ, номер 18, Ільченко Євген, номер 5, Ярослав Бойко, 9, Булінг Микола, 83, Андрій Гордович, 12, Козоріс Артем, Сімка, Олексій Кононенко, 66, Дмитро Кушніров, 23, Олексій Малишев і перший у воротах незмінний гравець, це Поляков Вадим. Зараз Плесюк все ж таки сейвить, це в нас вже воротар колективу Патріот. Ну і можна вводити тепер м'яч. Щодо складу команди Патріотів, їх небагато сьогодні. Зараз Євтушенко там хотів обіграти свого опонента. Щодо складів Патріотів, дев'ятка. Ігор Євтушенко, 8, Дмитро Бемберя, Ярослав Доценко, номер 6, 24, Олексій Маслов, 11, Любомир Микитин, 21, Олександр Нечай, 1, Михайло Плесюк, 7, Роман Романов. Поки що у нас такий самий склад. Зараз проходить м'яч і тепер вже припасовуються гравці команди Тім Київ, 15-й, Гусельников Михайло разом з партнерами там намагається. Тепер вже Ільченко. Ільченко намагається пройти, але ні, він Євтушенко не проходить. Аут буде на користь ну і тайм-аут бере колектив Патріот. Поки що у нас ось такі склади. Щодо, давайте повернемось через хвилинку буквально цієї паузи до турнірних перспектив цих колективів. Разом із вами.
Повертаємось з вами до матчів. Повертаємось з вами до коментування матчу і перегляду. Тім Київ проти Патріоту у нас грають. Нагадаю, що це за ліга. Давайте з вами подивимось. Urban B дивізіон. Зараз знову Поляков. Urban B дивізіон. Так, і щодо такого прев'ю матчу, так, до матчу. Саме на 9-му місці у нас знаходиться колектив Тім Київ. Патріоти у нас знаходяться на 5-му місці турнірної таблиці. Ну і в цілому, знаєте, можна сказати, колективи, які давно вже грають, колективи, які вже не перший рік грають разом. Зараз Романов забирає м'яч, ні, все ж таки не забирає, але трошки заважав там. Патріот у нас може зайняти, до речі, ще, грубо кажучи, призові місця. Так от, так всі час буде. Ну, а грама. Гол забувається ж таки. 1-1 у нас рахунок, і забуває 83-й номер команди Тім Київ зрівнює рахунок. 1-1. Відкладений, так скажіть. Відкладений фол. Для Патріотів тут все ж таки сфолив у нас. І 1-1 рахунок, 83-й Гордович Андрій на 13-й хвилині забуває гол все ж таки. Вже починає друг один на одного там щось розказувати партнерам. Так, 1-1 рахунок, нагадаю, поки що у нас. Тихо, тихо, спокойно. Конечно, оранжевый, бордовый. І все ж таки по фолах у нас рівна ситуація, ну і по голах також у нас рівна ситуація. Продовжимо дивитись. Давайте подивимося, чи патріоти зможуть у нас сьогодні, як то кажуть, зачепитись за якісь призові місця. Так, секундочку. Тому що патріот ще буде грати другий матч, і два матчі сьогодні також буде грати. Я так розумію. А, ні, Патріот два матчі грає. Так, ще з Аптехом матч. Тому в цілому, в Urban B, ну, Євротехнобут у нас на першій позиції. Так, у них 36 балів. Сокіл 30 балів у них, і вони на другій позиції. Але у Євротехнобуту ще є матч. Там у них є забивний такий гравець, як Валентин Цвилих, який не збивав голів, але, як то кажуть, Вадим Поляков до матчу сказав, що, ну, дуже багато його було в минулому турі, як то кажуть. Дуже багато про нього там казали, спілкувались. Але ж людина забиває голи в свої там 40+, або 45+, не знаю точно. І в цілому ситуація така, що він досить непогано себе проявляє у чемпіонаті Urban B. Так, ну а Патріоти у нас на п'ятій позиції, що можна сказати, можуть зачепитись ще за третю позицію. Там і команда Зедвіж, і колектив третього тайму. Якщо сьогодні, наприклад, Патріот виграє, вони виходять на чисте третє місце і обходять команду Зедвіж. Так, у них буде 25. А у Задвіжа 24. Але є ще така команда, як третій тайм, який сьогодні буде грати проти Імперіалу. Рукою зіграв. Ні, м'яч дійшов все ж таки. Ну, там наче прижата була, ну, притиснута була, але можна було давати насамперед, а можна і не давати, тому що м'яч вийшов все ж таки від гравця Патріоту, від гравця Тім Київ, так, і у Патріота м'яч залишився. Тому така фейерплей, можна сказати, від арбітра трошечки, як то кажуть, припущення. Патріот, другий фол. Друзі, порушення правил. Сьогодні все ж таки фолять більше зараз в першому таймі Патріоти. 16 хвилин вже зіграли.
4 хвилини залишається у першому таймі. 4 хвилини залишається у першому таймі. Для того, щоб... 4! Для того, щоб вирахувати, так, хто сьогодні краще або не краще. У нас підготовлений, забувати готовий. Там фолить, все ж таки фолить. Фол, грай! І це буде фол. Порушення правил. 2-2 по фолах у нас. Ні, все чітко, відложений. Євтушенко тут зачепирився, там можна навіть Євтушенко зараз давати фол третій, але ні. Все ж таки тут намагається Бембері забрати і від Бембері м'яч виходить. Все ж таки за межі майданчику трохи заплутався гравець колективу Тім Київ. Зараз можна атакувати, дивіться, можна йти і атакувати своїх опонентів. Тут же заходять Гусельников, передача на партнера, ну що. Пас Гусух, який момент, друзі, вбивчий, але Гусельников не забиває. Зараз передача на Нечая, може буде відповідь. Нечай і Вадим Поляков. Це сейф, як то кажуть, і відворіт буде для гравців команди. Друзі, далі дивимось з вами поєдинок, залишається досить небагато часу і, як ви бачите, досить жваво. Тут уже кінцівку другого тайму продовжують гравці, 2 хвилини залишається. Намагається все ж таки якось. Ну і друзі, хвилина 15 залишається до кінця першого тайму. Так, і поки що у нас тайм-аут брала команда патріотів. Зараз може бути можливість, і все ж таки вибиває Нечай. Остання хвилина першого тайму. У нас чистий час пішов, Нечай тут забирає м'яч. І все ж таки фол. Все ж таки фол для колективу Тім Київ. Третій фол і остання хвилина йде. 50 секунд до кінця першого тайму і навіть трошки менше, як то кажуть. Подивимось, як закінчить саме зараз у нас колективи. Чи буде гол у роздягальню за ці 40 секунд? І ось зараз можливість у Тім Київ пробиває, але м'яч виходить від гравців Патріоту. Час стоїть у нас. 24 секунди залишається. І трошки більше, там на пару секунд. Зараз перехоплення, рукою зіграв. Рукою зіграв. Романов. Романов пробиває Євтушенко. Залишається 10 секунд в першому таймі. І тут вже намагається тут Ярослав Доценко грати. Завершиться у нас перший тайм. Що? І перший тайм. На завершено, повертаємось у другому разом.
Ну що, друзі, у нас другий тайм між колективами Team Київ та Патріот. Рахунок після першої половини у нас 1-1. Бойова нічия, як то кажуть. Трошки пофолили там 2-3, трошки забили голів по одному. Але досить, як то кажуть, зараз обережна гра між обома колективами. І в цілому, як то кажуть, трошки обережно грають гравці, обережно, досить обережно для того, щоб не пропускати сьогодні голи. Але, є одне але, потрібно патріотам вигравати сьогодні для того, щоб... Соня, підключай! Віка, можеш дати туди? Тайм-аут. Для того, щоб... займати третю позицію. А Тім Київ вже, в принципі, нічого не вирішує. Вони там всерединці. Але для того, щоб, ну, знаєте, як так, вони сьогодні можуть заробити цих 3 бали. І цих 3 бали, як то кажуть, будуть їм до речі. Ну, так, під кінець просто завершити трошечки вище. Зараз по турнірній сітці вам скажу. Якщо Тім Київ виграє, вони заробляють 21 бал і виходять на 7-му позицію. Але там ще буде грати сьогодні Imperial Saints. Imperial Saints. Ну, вони можуть там зачепитись за першу 7-ку. Хоча б у першу половину турнірної таблиці, тому що 15 команд і це фол, порушення правил для патріотів. Перший фол для патріоту. Можуть сьогодні, ну знаєте, ну досить приємно зачепитись за першу частину турнірної таблиці, ніж бути у другій половині. Тому м'яч виходить все ж таки аут для команди Патріот. Там все ж таки вибив м'яч спочатку гравець Тім Київ. Зараз небезпечно, і м'яч вилітає. Время я остановил. Нема трогай мяча, да? Сейчас сходит. Но этот накачанный, нормальный, да. Давай. Ну и продолжим у нас поединок. П'яч все ж таки у нас вышел за межи майданчику. Так, лежит и зараз сходит за этим м'ячем. Але є інший, як то кажуть, круглый. Можна грати. Ну, тут не чай. Тут вже щось придумує, тут не чай. Все ж таки. Під м'яч, там Бемберя ледь не обрізається, і все ж таки обрізається Бемберя. Там прокидує зараз Роман Романова, тут 9-ка команди. Ну і зараз удар, і Ярослав Доценко цей м'яч. Горіхами своїми, може, ну, не горіхами, ногами, там, стегнами зупиняє. Ну і все ж таки зараз перехопили ініціативу трошечки Тім Київ. Можна зараз бити навіть, але ні, гравець не наважується на удар. Відпасовується Кононенко зараз з м'ячем. Кононенко всередину, там Бемберя забирає м'яч, і тут вже 3-2, атака, може доходить м'яч, Нечай не забиває. Олександр Нечай. Дуже небезпечний момент, але Вадим Поляков на місці. Цей воротар, він і на виході зіграє, і в цілому дуже, як вам сказати, досить в цьому моменті досить спокійно зіграв. Дай м'яч, Іван. Поїхали. Ну і вводять м'яч, все ж таки. Гравці замінили круглого. І 4 хвилини у нас, до речі, вже зіграно в цьому поєдинку. Вадим Поляков все ж таки забирає м'яч. Тепер вже передача вперед, але гравці команди Тім Київ поки що не доходять до воріт
свого опонента у воротах, так, Плесюк Михайло. Він поки що на нуль. Стихуй, який момент. Не на нуль, він поки що на нуль у другому там і стоїть, але у першому пропустив. Він від, до речі, Гордовича Андрія, так, а Вадим Поляков пропустив м'яч від Дмитра Бембері. До речі, Бембері, наче один із головних бомбардирів. Давайте трошечки по персоналям поспілкуємось з вами. Так, Бембері Дмитро за 12 ігор, вже ось 13-та гра, забуває у нас 11-й м'яч. Намагався Євтушенко залишити м'яч у полі. Але ні. Давайте поспілкуємося з вами зараз щодо самих команд. Так, Патріоти трошечки старші. Ну, уху, ну це небезпечно, там обидва. Ну, небезпечна гра, небезпечна гра. Все ж таки, тут прямою ногою і Плесюк фолить. Це вільний удар. Це вільний удар. Небезпечна гра. Тут дотягувався і гравець команди Тім Київ, і гравець команди Патріот. Ну, ніхто не прийняв цей м'яч. Небезпечна гра. Це вільний удар. Буде чи фол? Вільний удар. Ну, все ж таки пробиває. Іванич, это... Это... Свободный? Пятый фол! Нет, какой пятый? Это свободный был? Это фол. А вы же подняли руку просто. Фол. Да. Я думал, я пошел у него фул, это самое, что был контакт. Второй фол. Это второй фол. Вы же мне говорили. Друге порушення правил. Все ж таки фол зафіксували арбітри. Спочатку сигналізували, що це вільний удар, але все ж таки це порушення правил було. Тому воротар зіграв небезпечно і контакт був. Якби контакту не було, так, з гравцем команди Тім Київ, то тоді був би вільний удар. Зараз Нечай може відпасовувати, віддавати на Роман Романова. Як так? Ну це дуже небезпечний момент. Це дуже небезпечний момент, в якому зараз могли зараз знову каркас воріт. Зараз знову каркас воріт біля гравців, біля воріт команди Тім Київ, прошу вибачення. І зараз п'ятий польовий все ж таки буде з боку колективу. І тепер вже перепасовується Поляков. Поляков п'ятим підключається зараз до цього моменту. Тепер вже поперечна. І там був дотик, і може грати Поляков зараз. Все ж таки останнім Поляков відпасовує на партнера через середину. І ось можна забивати. Ні, не забувають гравці команди Тім Київ. Досить непогане підключення з п'ятим польовим. Контроль м'яча, як то кажуть. І це фол. Це фол все ж таки від Тім Київ. 2-1 по фолах у нас. Тім Київ. Один фол, Патріот 2. Доценко б'є, хотів дев'ятку закрутитись цей момент, але ні. На Нечай. Олександр Нечай, це той гравець, на якому дуже часто фолять гравці. Тут вже дивіться Кононенко, як набирає хід, тут вже передача, можна відпасовувати, там було порушення чи ні. Доценко, боротьба, Доценко стріляє, але Вадим Поляков на місці. Кононенко. Ух, це помилка, Роман Романов під ліву ногу. Ні, не було порушення правил. А це вже щось небезпечне. Там незрозуміло щось було між Кононенко та Роман Романовим, але зачепились просто один за одного, там падали вже, але атака то продовжувалась. Зараз вже перепасовується гравці команди Тім Київ через середину. Ох, як стіночку проходять і ставить корпус. Ставить корпус Роман Романов. Там треба невеличка пауза. Стоїть.
Друзі, продовжуємо дивити з вами поєдинок. 9 хвилин у нас пройшло ігрового часу. Зараз Ярослав Доценко перепасовується, так? Знову момент за моментом у дальньої дистанції. Ну і нічого такого небезпечного немає з боку цих моментів. В цьому моменті, який був, так, на гравці команди Тім Київ, там наче Роман Романов прикрив корпусом, але ось зараз обігрує, дивіться. Обігрують, Кононенко може бити, і він забиває, друзі. 2-1 рахунок. 2-1 рахунок, після передачі 12-го номеру забиває Кононенко. Так, Козиріс віддає передачу. Ну, а Кононенко забиває гол. Заморозочку, так? Ну, 2-1 рахунок, Тім Київ виходить вперед. Нормально.
Далі. Дивимося з вами далі. Поєдинок між командами Тім Київ та Патріот. Тут Ярослав Доценко відходить від м'яча. Зараз передача точна. І тут же Гордович тут намагається щось там замудрити. Чутити 11:25. По часу у нас ще грати 7 хвилин. Все ж таки далі дивимося з вами поєдинок. Зараз далі. У нас продовжують досить спокійно грати гравці команди обох колективів. Ну і патріотам потрібно вигравати, але воно програють зараз. Євтушенко прокинув свого опонента, досить непогано зараз себе показав з точки зору індивідуальної майстерності. Зараз сейф від Вадима Полякова. Сейф від Вадима Полякова, друзі. І тут вже ще каркас воріт. Ще каркас воріт. Ну, друзі, нагадаю, що на першому полі у нас грають команди Депс проти команди Агромат. Ух, який момент! Не забивають зараз там на другому полі. Але дивимося, і у нас тут досить небезпечно. Вадим Поляков сейвить поки що всі свої моменти. Майстер шкіряного м'яча. Це фол, порушення правил. Так. Порушення правил з боку команди Патріот. Третій фол. Третій. Третє порушення правил. Четвертий. Чотири фола. Фол ти. Четвертий фол. Друзі, з боку команди Патріотів. Їм не можна фолити. Зараз в атаку виходять гравці. Все ж таки команда Тім Київ не забивають. Кутовий буде. Кутовий буде. Не треба зараз, ну, якось сперечатися. І зараз момент. Кононенко, Плисюк. Два сейви підряд, друзі. Плисюк, Кононенко. Ну, тут же грають, тут пробувають. Ну, ух, друзі, завелись обидва колективи. Досить цікава ситуація. Іване, що там на полі? Євтушенко втрачає м'яч. У сітку там побіг, ну тут же будуть Тім Київ вводити. Плисюк. Відбувається м'яч, ну і м'яч знову переходить до володінь команди Тім Київ. Ром, Ром, Ром! Вже біжать гравці колективу. Тут Доценко, Доценко Ярослав. Ну і все ж таки 5 хвилин ще залишається. Там трошки менше 5 хвилин. І Ярослав Доценко ось буде п'ятим польовим. Все ж таки грати там тактику. Тайм-аут вже брали гравці команди Патріот. Не можуть брати. Михайло Плисюк. Можна вводити, грати ще 4 хвилини. 4 хвилини 20 секунд. 4. Ну і 4 хвилини у нас залишається. Виходять п'ятим польовим грати гравці. І там всі 4 гравця там позаду. Тепер вже Дмитро Бемберя займає позицію. Тут Ярослав Доценко приймає м'яч. Відпасовує на партнера.
Бемберя. Бемберя разом з Доценко перепасовується. Ну, треба перекривати воротаря саме. Тепер Євтушенко в один дотик хотів, але не вийшло в нього це зробити. Не вийшло Євтушенка одним дотиком перевести м'яч. Ну, 2-1 так і залишається у нас. І тепер вже у ворота пробивають гравці команди. Це намагався 23-й номер Малишев. Так, Малишев Олексій. Тепер вже вводять Бемберя на Нечая. Нечай виходять. Роман Романов. Тут там фол був. Так, все ж таки порушення правил з боку команди Тім Київ. Це другий фол. Два 4 по фолах. Два у колективу Тім Київ. 4 у Патріотів. Але зараз ще грати і грати. 3 хвилини. Момент такий, чи зрівняють гравці команди Патріот. Чи зрівняють взагалі рахунок, чи виграють сьогодні. Євтушенко! Який момент! Роман Романов не забиває. Тут Ярослав Доценко просто вирощить на своїх партнерів, тому що такі моменти потрібно використовувати. Це 100%. Такі моменти потрібно використовувати. Ні, більше, Іване, що ви смотрите? 2:30. 2:30 залишається. 17:39. І це фол. Третій фол. Третій. 3-4 по фолах. У нас у Тім Київ 3 фоли, 4 у Патріотів, але 5-й польовий з боку команди зараз момент. Вадим Поляков сейвить. Ну чи сьогодні буде гравцем матчу, це вже цікаво. Там вийшов м'яч. Так, лінія все ж таки можна розігрувати. Нечай розігрувати буде. Роман Романов, що буде продумувати Роман Романов? Відпасовує, помиляється. І все ж таки м'яч залишається зараз у Ярослава Доценко. Ярослав Доценко. Ну, тут трошки вже починають гравці команди Тім Київ неправильно якось залишатись. Хвилина 15 залишається. Чи потрібен тайм-аут? Бемберя відпасовує зараз на Доценко. І ось Бемберя під праву ногу може зараз собі підробити. Як же ж хотів там. Роман Романов. Фол, друзі. Три-чотири по фолах, остання хвилина, друзі, у нас залишається, і це 4-й фол. Можна зараз продовжувати грати. І ось Доценко забиває. Доценко, рахунок 2-2, тайм-аут. Ярослав Доценко і передача від Доценко. Ярослав забиває на 40-й хвилині. Остання хвилина, 55 секунд. 55 секунд. 2-2. 2-2. Для жовтих, да. За третє місце. Не сильно. Зарядили, що ну,
що ж, у нас інтрига, друзі, 2-2, рахунок, 4-4 по фолах і п'ятий польовий з обох команд. Вадим Поляков вийшов п'ятим польовим зі своєї сторони, Тім Київ, так, а зараз ще момент, Ільченко відпасовує на Полякова, Поляков, це фол. П'ятий фол, друзі, п'ятий з боку патріотів. Так ви брали вже, тільки що. 20 секунд, 22 секунди залишається. П'ять фолів, друзі, 22 секунди у нас залишається. Ну і тут Кононенко щось придумав. Ярослав Доценко, можна вводити. Доценко вводить на партнера. Тут не чай, все ж таки м'яч виходить. П'ятнадцять секунд залишається, і тут же помилка. Кононенко тут забирає м'яч, і тут Доценко буде бити, пробиває, і м'яч виходить. П'ять секунд! Бемберя пробиває, і все ж таки м'яч залишається. І 2-2 рахунок. 2-2 рахунок пробував Вадим Поляков, і завершується у нас поєдинок. Бойова нічия, друзі. Бойова нічия.